У тебе рік часу ще жити, наприклад. Щоб ти за цей рік часу зробив. Привіт, Вова. Привіт. Що, ти бачив перший випуск? Все ходить. Як тобі? Не сподобалось? Ти вже компрометуючи. На кого? Компромат? На тебе? Ага. Андрюха, не знімай мене. Да, всім здоров ще раз. І в мене, коротше, є друг Назік. Назік недавно їздив на Макса Коржа. Я знав, що він на нього буде їхати, і я його попросив, щоб він відзняв щось прикольне. Назік, звісно, не знімає свої влоги, і оператором професійним теж не був. Но зняв так, як міг. Дуже прикольно, мені сподобалось. І вся ота атмосфера, що там відбувалася, оцей здвіж, ці емоції, що люди отримали. Це настільки круто, що я дивився оці кадри, і я хотів прямо туди, в ту толпу. Дивіться. Його не бачила? Та да. Знімає Вова Лихо, якщо що. Друзі, всі знаєте, що в мене є завдання. Одне з завдань сьогодні будемо виконувати. Назбирати букет польових квітів. Ми знаходимося на чудовому полі в місті в центрі взагалі. І зараз будемо збирати букет квітів. Погнали робити. Вова, ти готовий? Звісно. Я готовий. Вова забрав бабки, подивіться, скільки в тебе. Багато. На що відкладеш? Це ж бабу. Ти ж не можеш гроші порахувати? Я порахував, але вони гарно поскладати. Вони мають гарно стояти, так. Гроші люблять порядок. Нічого собі. О, одне питаннячко, дуже серйозне. Ну, тобі сказали, що в тебе є рік часу ще жити, наприклад. Ну. Щоб ти за цей рік часу зробив? Закінчився концерт Макса Коржа. Які враження? Які емоції, це ні з чим життя не прийняти. Все, що було цікаво. Це треба відчути. Це треба побачити і відчути. Тут не передати словами просто. Найду знання. Та, напевно, нічого особливого не зміг би. Ну, можливо, кудись би поїхав, зробив те, що дуже, дуже давно хотів. Але нічого такого глобального точно би не робив. А що ти давно хотів?
Ой, я багато чим хотів. Може, на вас такий приклад? Став би в Кубу. В Кубу? А що іменно в Кубу? Хочу на Кубу. Прикольно. А що там, класно дуже? Не знаю, там не був. І ще? Щось би придумав, напевно. Зробив би речі, які завжди відкладуються десь на довгий цей, ну там, спринт з парашута. Та не знаю, не думав над таким. Що тобі мішає зараз стрибнути з парашуту? Найближчим часом? Ну, типу, особливо нічого, але я ж кажу, завжди є якісь справи, які відсуваються, якісь інші плани. Соня, знімай того. А на Кубу що мішає злітати? Ціна поїздки. А якщо б там було, лишився рік, тобі тоді було б пофіг на бабки? Тоді на щось інше. А на що відкладаєш? Ого. Не знаю, може на якесь подальше життя. А не треба жити зараз? Не треба, але треба ще думати про якесь майбутнє, а тоді вже по суті.